З 24 лютого уряд увів адаптивний карантин, який триватиме до 30 квітня. Повертаються 4 рівні епідемічної небезпеки – зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Наразі вся територія України віднесена до базової жовтої зони. На цьому етапі діятимуть фактично ті самі обмеження, що й зараз, але з деякими послабленнями. Відповідно до жовтого рівня епідемічної небезпеки забороняється перебування в громадських будинках і спорудах, громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно. Перебування на вулицях без документів, що посвідчують особу. Забороняється самовільно залишати місця самоізоляції, обсервації. Встановлюються обмеження щодо перетину державного кордону іноземцями та особами без громадянства. Заборонено проведення масових заходів за участю більше однієї особи на 4 квадратних метри або наповненістю залів понад 50% місць у кожному окремому залі. Забороняється робота після 24 та до 7 години суб'єктів господарювання з надання послуг громадського харчування. У кафе та ресторанах не можна розміщувати відвідувачів на відстані менші, ніж 2 метри за сусідніми столиками та більш як 4 особи за одним столом, без урахування дітей віком до 18 років. За умови, що відвідувачі заходять до закладу і пересуваються по ньому з вдягненими засобами індивідуального захисту. Зелений, жовтий та помаранчевий рівні епідемічної небезпеки визначатимуться за результатами щоденної оцінки відповідних ознак епідемічної небезпеки. Щотижня буде аналізуватися ситуація і прийматися рішення про зону, в яку потрапить той чи інший регіон – зелену, жовту, помаранчеву або червону. Відповідно до цього буде вводитися додатковий пакет карантинних обмежень. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини.